Я оцінюю це таким чином щодо політичних переслідувань. Перше, я оцінюю, що це є ознака початку парламентської виборчої кампанії. Друге, я дуже уважно слідкую за тими звинуваченнями, які йдуть не від моїх ворогів, а від ворогів України. Бо якщо подається скарга в слідчі органи на те, що українські військові кораблі, які йшли боронити Азовське узбережжя Маріуполя в рамках рутинної ротації, є провокацією проти Російської Федерації, і це спроба перекласти з відповідальність з Російської Федерації, країни-агресора, де визнана всім світом, прийнятий Азовський пакет санкцій. І зараз п'ята колона намагається перекласти це на владу України. Хочу наголосити, що я готовий відповідати за це, і ми цього не дозволимо зробити. Коли інший політичний діяч з п'ятої колони пише про те, що треба звинуватити Порошенка в тому, що він нібито тиснув незрозуміло на кого або на всіх, для того, щоб Україна отримала Томас, я готовий за це відповідати, бо вважаю, це був правильний, рішучий крок. Коли намагаються звинуватити в тому, і теж зареєстрували відповідне подання, що в 2014 році, після 10-денного режиму одностороннього припинення вогню, коли по нашим військам вели вогонь з усіх засобів, включно стрілкової зброї, стрілецької зброї, артилерії, мінометів, і я тоді віддав наказ на контрнаступ, і в результаті цього контрнаступу ми звільнили 2/3 окупованого Донбасу, і це був злочин проти України, я готовий нести відповідальність за цей злочин. І наголошую на тому, що ми на сьогоднішній день маємо абсолютно твердо сказати, українці є єдині, українці є сильна нація, українці ніколи не зміряться з тим, що хтось буде намагатися розвернути наш шлях в Європу, в НАТО. І сьогодні я наголошую, що рівень підтримки нашої європейської інтеграції є надзвичайно високий. Я хочу подякувати всім, хто підтримує програму, рух, плани моєї політичної сили для того, щоб ми не зупиняли наш рішучий крок до Європейського Союзу і до НАТО. Бо лише НАТО і Європейський Союз є запорукою нашої безпеки, запорукою зростання нашого добробуту і запорукою надзвичайно важливих змін, які відбулися в нашій державі. Наступні плани, які вони збираються притягнути мене до відповідальності за підписання закону про мову. Я теж готовий за це нести відповідальності. І атака, яка зараз відбувається, атака про кримінальна справа по Керченській протоці – це атака на армію. Кримінальна справа по Томасу – це атака на віру. І кримінальна справа по закону про мову – це атака на мову. Тобто все чітко по програмі, але нічого в них не вийде. Бо ми разом і ми сильні. Дякую. Ми йдемо на книжковий арсенал. Дякую.